Так, тиша. Шановні глядачі, я не думав, що таке можливо насправді. Але це сталося. Ми з Грішою нарешті купили однакові ножі. Цікаво, що вони там собі не фантазували? Так розтягнувся. Ну, я старався, щоб їм було Так, цікаво. ми купили по Zetec собі. Можете там написати в коментах все, що ви про нас думаєте, хто ми і звідки. І якщо для такого мажора, як Андрій, це було таке легковажне придбання, типу, заніс гроші та й забув, то для мене ця ситуація розтягнулася майже на рік, напевно. Тому що я збирав дріб'язок в скляну банку, щоб потім все це діло Ну і назбирав більше половини у вигляді суми. Zetec. Так. Ну, типу, мені було цікаво, чи можна просто скидуючи кожен день якусь дріб'язок з кишені в банку, назбирати на Zetec. Ну, майже, скільки? Ну, більше половини суми назбирав. Так, більше половини суми. Відсотків 60. Загалом, розкажи про це. Коротше кажучи, народ, чому саме ця? Не дивлячись на те, що у нас дуже різні смаки на ножі. Тому ми тут і сидимо, власне. Так, але купили ми однакові ножі, тому що це культова модель для компанії Zero Tolerance, справжнє обличчя Zero Tolerance. Це культова модель взагалі для ножового ринку США. 350-й ZT, але це лімітована версія, яка зроблена з ножової сталі номер 1 у світі – CPM Magna Cut. Тобто тут зійшлося все хороше в одному предметі. І культова модель, і найкраща сталь. Взагалі не знаю, як можна було пройти повз цієї моделі. По-перше, це чи не єдиний наразі ніж, який ще якось тримає компанію Zero Tolerance плюс-мінус на плаву. Більше 15 років випускають її, майже від початку компанії. Да, по-друге, Magna Cut, типу сталь, я не знаю, є серед вас хоч один ножеман, який не розуміє чи не хотів би мати в себе в інструментарії ніж зі сталі Magna Cut. Це парадоксальна взагалі сталь, яку дуже хотілося мати в себе в асортименті. От вона, власне, тепер. Але, народ, цих ножів ліміток приїхало 20 штук. Вже на момент зйомки 18, тому що ми скористалися, так би мовити, адмінресурсом і перші дві забрали собі. 18 штук на всі магазини Ibis. І зважайте на те, що наступна поставка, ну, мінімум буде через півроку, а можливо і більше. А так як це лімітка, можливо, через півроку вони просто не будуть випускатися, чи їх просто не буде на складах, на залишках у компанії Zero Tolerance. Коштуватимуть значно дорожче десь так. на вторинному ринку. Так що, якщо хтось хотів купити, робіть це прямо зараз. Тим більше, що вартість їх, ну, типу на рівні середнього ZT, вони не коштують захмарно. Притому ця гостра каша вийде через 10 днів після зйомки. І, скоріш за все, їх уже не буде. Окей, погнали. Пеньок ганьби. Забудьте все, що ми казали перед цим. Але це все-таки найкращий ніж зараз у світі. Він переночував тебе під подушкою? Поруч на табуреточці. Я все-таки побоявся під подушку, бо там асист. Думаю, що стрельну собі в шию. Хоч щось вночі стрельне, так? Ха-ха. Так що ти робиш, поясни. Пеньок ганьби. Не всі ж дивляться тебе кожен раз. А може хтось вперше дивиться. Більше тебе дивляться, я це розумію. Я тут так на підтанцовочки. Санчо Панса. Санчо Панса. Так от, треба сказати, що погода зараз на вулиці повне лайно. От, інакше не скажеш. І що ми зробили? Ми поперлись в ліс, щоб відпиляти черговий ярус. Черговий ярус. Це виглядало як взагалі якась дика вакханалія. І якби хтось проходив повз, він, мабуть, просто розвернувся і тікав би звідти, тому що ми в цих, як називається, капюшонах пиляли цю дерев'яху. І говорили про Ейнштейна і Архімеда. Слухали Боба Марлі і обговорювали, хто крутіше, Архімед чи Ейнштейн. Так, загалом, пеньок ганьби. Ми не встигли його ще приклеїти, як ви зрозуміли, але це буде згодом. Ти різав? Різав. Звісно. Сьогодні він уже длубав дерево і нарізав салат. Ідеальний ніж для длубання і нарізання салатів. Так, знову ніж в серветці. Мені здається, що це якесь вже фірмове пакування ножів на пеньок ганьби. Тейп і серветка? Тейп і серветка. Це якийсь почерк майстра. Чорт, можна було якось його легше запакувати.
Щось магнакат не ріже. Це треба буде вирізати. Там щось помаранчеве всередині. Там знову червоне дерево. Серйозно? Мені здається, що ми маємо справу з черговим. Господи, невже звичайна сосна дорожча у китайців, ніж червоне дерево? Ми маємо справу з черговим жителем підземних переходів. Характерний осьовий гвинт з 4 цими виборками. Кнопочка, на яку відразу пальчиком потрапляєш. І так. Цікаво, чи працює він. Ага, працює. Ага. Але тут, мабуть, якийсь запобіжник чи щось таке. Вау! Механізм працює. Тут намальований якийсь динозавр, ну, я не знаю. От нас уже важко чимось здивувати, але ця річ, це, здається, от людина, якийсь китаєць, чи хто це там проєктував ці ножі, він трошки перебрав, коли саме цю модель собі придумував. Ух ти. Ага, обережно. А ось чому він до нас потрапив. Дуже надійний Здається, я пам'ятаю, коли нам цей ніж віддали, це в магазині було на Почайній, так? Я не пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш? У мене щось в пам'яті таке прострілює. Це, здається, людина занесла в магазин на Почайну і віддала це продавцям, а вони вже нам. Угу. Ну, прикольна стратегія, щоб не викидати у смітник. Не йти до смітника? Цікаво. Мені здається, що дизайном цього ножа займалося відразу 3 китайця. Спочатку зробив ось це, ні, потім оце. В відрі якомусь знайшов оце, знаєш, там, де виробничі відходи викидають. Потім цю частину, а потім вже клинок. Ну, воно виглядає максимально брелка. Ну, я не знаю, типу, такий стімпанк, от серйозно. Може тут був оцей ліхтарик знаменитий? Його просто вирвало? Схоже на те. Мене зараз вирве, чесно кажучи. Давай, забивай його в пеньок і пішли. Так, запобіжний. От не дай Бог, хтось з вас напише, що це незаслуговано якось він там. Що йому там не місце цьому ножу, що це класний ножик. Напишіть адресу, ми вам його прямо з пенька, мабуть, і відправимо. Дивись, він взагалі-то не тримається. Тут беклок, мабуть, чи після ремонту, чи що такий ремонтний беклок китайський. Взагалі який сенс щось туди. Батонлок, ти хотів сказати. Батонлок, так, це вже, знаєш, професійна деформація. Ну, скажімо так, я не знаю, чи потенціал, чи потенція у цього ножа така слабенька. Хіхоньки-хахоньками, це, звісно, все класно. Давайте від смішного до серйозного. Збір на гвинтівку ми закрили. Прямо зараз десь тут включимо відео, там, де хлопці відзвітують. Бажаю міцного здоров'я. Доповідаємо по збору на снайперський комплекс. Загалом на зібрані кошти ми придбали гвинтівку, приціл, метеостанцію, балістичний хронограф, набір для чищення та чохол та голову до штатива на суму 308 тисяч гривень. Моноблок, глушник, сошки нам надав Юрій Павлович Чорноморець. Висловлюємо велику вдячність усім, хто долучився до нашого збору. Особливо хочеться відмітити благодійника Адріана, телеграм-канали «Повітряна тривога Київ», «Київ Лайв», ютуб-канали «Ібіс. Ножі та спорядження», канал EDC, Дмитрівський будинок культури, Оксану Фурдат та Юрія Павловича Чорноморця. Дякуємо, що підтримуєте нас. З вашою допомогою робота стане ще ефективнішою. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Відзвітували. Але на цьому ми не зупиняємось, тому що потреби на фронті зараз досить серйозні. І у нас є багато колег, багато друзів, які ефективно воюють, знищують русню і потребують нашої допомоги. Тому, користуючись певним ком'юніті, який ми тут утворили в Гострій Каші, і вашою підтримкою, ми хочемо оголосити ще один збір. Він буде дещо не такий масштабний, як попередній. Нам не 300 тисяч потрібно, нам потрібно скільки? 65, здається. Загалом є у нас колега, є у нас оператор, який з першого дня війни воює в складі 241-ї бригади ТРО. Йому потрібен Mavic 3 і об'єм збору 65 тисяч гривень. Зараз включимо тут відоси, щоб ви розуміли, наскільки ефективний цей наш колега, тому що він дійсно непогано вже, скажімо так, подвіжував десь там під Бахмутом. Загалом він там не штани просиджує, а дійсно робить корисну справу. Це той випадок, коли кажуть, що талановита людина талановита в усьому. Він не знімав добре і зараз теж знімає. Він не продовжує знімати. Так. Знімати продовжує, так.
Загалом, якось так. Долучайтесь до збору, маленьких донатів не буває. І якщо ми так швидко зібрали 300 тисяч, то 65, я думаю, ми досить швидко теж закриємо. Посилання під відео. Всі посилання під відео. В описі. Всі посилання під відео і, можливо, навіть будемо думати щось з приводу якихось заохочуючих призів. Ще одне оголошення. Так, хочемо окремо подякувати пану Андріану, який, власне, допоміг закрити збір і самотужки більше 100 тисяч гривень скинув на попередній збір. Це за будь-якими мірками суттєвий донат, це прям такий потужний вклад. І загалом це посилання, яке ми залишали під відео, це не тільки ми посилали, тобто це не прям наш збір, який ми самі закрили. Він транслювався близькими родичами цієї людини ще в інших ресурсах, тому нам чисто цікаво, це з нашого ком'юніті ця людина, цей пан Андріан, який купу грошей задонатив. Якщо так, якщо це наш глядач, будь ласка, відпишіться, якось дайте про себе знати, хочемо... Напишіть в інстаграм Гострої каші, так. Повідомте нам, ми з вами віддячити якийсь оригінальний вам подарунок, чи можливо для вас це буде просто сувенір, загалом щось хочемо підігнати. Не кожна людина на 3-му році війни може донатити такі серйозні суми. Такі речі не потрібно ігнорити, тому, будь ласка, якщо ви один з наших, то відпишіться. Все, з оголошеннями з усім закінчили. Сьогоднішня тема нашої 42-ї каші – це ніж під ситуацію. Наші любі колеги, друзі та дотичні до ножової тематики люди накидали нам різних ситуацій, під які ми підібрали ножі за власним вподобанням. Просто бажання якось виправдати свій фетишизм і от пояснити самому собі і оточенню, навіщо тобі 30 ножів. От зараз і будемо пояснювати. Різні ситуації, нестандартні, тобто логіка яка? Є перелік ситуацій, в яких, звичайного EDC-шного ножа могло бути мало, або він був би непідходящий. От, специфічна якась штука, яка в теорії вимагає підбору специфічного ножа. От про це і поговоримо. Принцип наступний. Тобто оголошується ситуація. Ми заздалегідь з Андрієм підготували ножі, які ми бачимо в себе там в кишені чи на поясі в цій ситуації. І ми будемо одночасно їх виймати, показувати і обговорювати. Чому саме цей ніж? Я думаю, вам буде цікаво. Тому не перемикайтесь, наливайте там свій чайочок, лайк там от знизу поставте і погнали. Донат, дзвіночок. Донат, лайк, дзвіночок. Наші вимоги, вони ростуть. Камент, репост. Так, погнали. Погнали. Що? З чого почнемо? Весна і одне з небагатьох дозвіль, які, скажімо так, не будуть провокувати суспільство на хейт, як це не дивно, аутдорних – це збір грибів. Ніж для грибів, весняні білі грибочки. Одноденний вихід за грибами, як нам тут написали. Вихід за грибами. Угу. Окей, похід за грибами. Беремо? Готуємось. Де воно? 3, 2, 1. Раз. Ти хочеш спитати, чому я не взяв свій спеціальний ніж для збирання грибів? Я не впустив би можливості ще раз потролити твій спеціальний ніж для збирання грибів. Я його не взяв саме тому, що він спеціальний. Тому що він коштує як грибна ферма чи що? Ні, він коштує недорого. Я виходив з тої думки, що не кожній людині, у якої є хобі, чи яка може вийти за грибами, потрібен спеціальний ніж, яким вона, крім збору і обробки грибів, нічого більше не зможе робити. Тому я подумав про те, що потрібно щось більш універсальне, але не набагато менш ефективне, ніж спеціальний ніж. Ніж спеціальний ніж для грибів. Ніж спеціальний ніж. Я з подібної логіки виходив. Я теж собі прикинув, що збирання грибів – це не є якоюсь складною роботою, це не специфічна задача, яка не має в тебе провокувати якісь роздуми з приводу того, який же мені ніж взяти для збирання грибів. І особисто для мене немає якоїсь проблеми піти за цими грибами, чи по гриби, як там правильно, з EDC-шним ножем. Що це якось важко своїм EDC-шником, навіть якщо це якийсь умовний вікс, що нарізати грибів. Ні, поколіннями люди ходили за грибами з якимись маленькими кухонними ножичками, просто тримаючи їх в руках, і збирали цілі корзини цих грибів. Часто навіть не з кухонними, а знаєш, які десь на хазяйстві, десь в одвірку, він стерчить, там і ржавіє під дощем, потім, за грибами. Його беруть, там ганчіркою протерли і пішли зрізати. Тобто такий більш, технічний, ніж навіть в побуті, особливо якщо це сільська місцевість, там люди в селі живуть. Тобто такий івент, як піти в ліс за грибами, він не вимагав від людей
мати при собі якийсь спеціальний, спеціалізований ніж, специфічної форми, там будь-який ніж. І Це все НАТО. для цього НАТО. підійде. НАТО? Вплив Що? НАТО. Яке НАТО? Що це за скрепи? Яке НАТО? Загалом. Ну, поясни. Я не часто взагалі ходжу за грибами, мені більше подобаються інші види аутдору. Але от в ці нечисельні випадки, коли я там цілий день ходжу за грибами, я беру з собою мору. Типу, ну, от, мені подобається з морою ходити по гриби. Тому, власне, от компаньон помаранчевий такий, щоб можна було б його потім десь знайти, якщо він випаде. Хоча в мене таких ситуацій не було, що типу загубив мору, серйозно, ну вона ж оцією прищепкою чіпляється до поясу і погнав. Але буває так часто, от саме чомусь, коли йдеш за грибами, хтось тебе просить ніж. От, о, а дай ножик, будь ласка. І там, тут я дивлюсь, якийсь цвях з пенька торчить його. Потрібно от, терміново звідти дістати. Мора – це такий ніж, який от, тупо не жалко для таких різних подій. Купив, пішов за грибами. Можливо, навіть комусь там і подарував, чи просто загубив, ну, якщо ти такий рахіт. Тобто дешево, ефективно і доступно. Так, там, так. буде. Просто мора, компаньйон. Ну, Що я ще з потрібно? приводу помаранчевого кольору, я, як бачиш, теж його взяв. Я з тобою тут солідарний, тому що гриби – це якраз от часто лазання по всяким хащам, десь там пролізти, десь якусь голявинку побачив, там між кущами. І, в принципі, ну, ніж може випасти. Або ситуації, коли ти знаходиш галявину, де натикано грибів, ніж часто кладеться на землю, і ти такий а потім хоп, а де він лежить. Тому яскравий колір тут якраз доречний з усіх, мабуть, видів аутдорного дозвілля. Яскравий колір, такий помаранчевий, він ще утворює додатковий маркер і, так би мовити, виділяє тебе на фоні зеленої різної листви. Якщо якийсь, не знаю, бракоша буде там вицілювати якогось, не знаю, умовного там козла, цапика. Я не раз був в ситуації, коли я збирав гриби і чув постріли, наприклад. Таке буває. Теоретично наявність яскравого помаранчевого якогось елемента на твоєму одязі може, типу, якимось боковим периферійним зором допомогти браконьєру, або нехай це мисливцю, окей, якщо ви збираєте. Ну там, де я збирав гриби, там нема угідь. Там були бракоші. Зараз полювання не відкривають, загалом бракоша, якщо якийсь буде там лазити, він суто теоретично може завдяки помаранчевому ножу тебе ідентифікувати і не переплутати з кабаном. Або з козою. З усіма витікаючими наслідками. Так, за Explorer скажу. Давай. Пару слів. Якщо ви все-таки гриби зрізаєте, а не там викручуєте, там виймають, не про це сьогодні, то от якраз тоненький обух – це той варіант, який дозволяє це робити акуратно, не поплюжити грибочки. В Експлорері ще є така чудова річ, як Пінцет для кліщів? Так. Чи від кліщів? Чи від кліщів, чи для кліщів? Чи для кліщів. Стропоріз дуже потрібний в лісі, до речі. Стропоріз дуже потрібний в лісі. Я не уявляю, як без стропоріза в лісі взагалі, що там робити. Слухай, ти поки дістанеш цей пінцет, кліщ тебе з'їсть просто. Кліщ уже з'їсть, дивись, застряв. Та там в середньому положенні має бути. Да. Отак десь так. Там от прощупати потрібно. Блін, вони могли якось... Все. О, бачиш? Ця штука відразу загубиться в тебе. Так. Раніше компанія Opinel клала сюди кресало, і воно було тут, як на мене, взагалі недоречне, малюсіньке. Що, ти міг весело поцвіркати іскрами, коли збереш гриби? Міг. Але тепер прям є пінцет для кліщів, і це якраз для людей, які лазять там по кущам, вишукуючи грибочки чи під деревами, більш актуальне, ніж якесь там нещасне кресало. І тут є ось ця штука, яку Гриша каже, що можна загубити. Можна. Можна, якщо буде... Тут антапка з однієї сторони, правильно? А, чекай. Що ти робиш? Свисток там ще скажи, що якщо Свисток, якщо так, ти так. Якщо загубився в лісі. все-таки бракоша. Дивиться в тебе, цілиться, то такий можемо свистиш. Свиснути, щоб вас знайшли. І сюди можна зачепити якусь мотузочку і прив'язати ніж до пояса, знов-таки, щоб, продираючись через кущі, його десь не загубити. При тому це все ще достатньо великий складаний ніж, яким можна робити супутні роботи. Так як ми виходимо на день за грибами, нам не треба заготовлювати там якісь дрова, будувати шалаші, прихистки і таке інше, тому навіщо великий ніж? Він не потрібен. Можна обійтися ось таким універсальчиком. Мені подобається твій вибір, якщо чесно. Просто я думав над цим вибором секунд 10. Ні, я трошки більше, секунд 12. 12-й панель, 12 секунд на вибір ножа. 12-й панель, лінійка Explorer. Треба ще декілька разів нагадати. Explorer, там от ми пропишемо знизу під відео, не переплутайте з іншими панелями, це саме Explorer.
Тепер точно запам'ятали. Так, весілля кращого друга. Хто придумав цю тему? Я. Не розумію. Так. Пляшка чуть не впала. Раз. Зараз зачекай. Защипни штани. Що ти це? Весілля кращого друга ми про ніж взагалі-то, а не про саме весілля. Знаєш, я на різних весіллях був. Окей. 3, Два. 2, Один. 1. Серйозно? Да. За цим? Да. На весілля? Так. До кращого друга. Так. Дивись, яка тут класна кліпса. На кишеню або на пояс. Та чому? Тут кілька причин, як Ти завжди. люки там піднімати зібрався? Дивись, ти йдеш на весілля до свого кращого друга. Прямо от кращий друг. І це його свято. Важливе свято в житті. Ну, непересічний день. Так. Ти маєш виглядати якби Пристойно. солідно, пристойно, солідно, але не бути яскравішим за жениха, мені так здається. От саме бути другом жениха. От ці 6 мм по обуху, вони пристойно виглядають, як на мене, по-перше. А по-друге, якщо навіть твій друг не ножеман, то цей ніж не буде затьмарювати його свято, мені так здається. Він Це достатньо... якась пурга. Ти слово доречність взагалі чув? Ну підожди, далі, це ж не все, це ж не все. Ну, окей. Якщо це весілля кращого друга, ти маєш зробити його справжнім святом, так як ти найкращий друг. Ти маєш зробити від себе все залежне, щоб йому там було добре. На тобі певна відповідальність. Так, тому ти можеш щось і по кухні допомагати, наприклад, і друга свого захистити, якщо це буде доречно. І при цьому ніщо не буде вилазити з-під піджака твого смокінгу, сидячи на кліпсі. Як тобі така логіка, а? Ілон Маск. Я просто випав, чесно кажучи. Я не очікував. Був би тут Олександр Воробєєв, він би оцінив би, сказав би, от на весілля топчик підійде. 6 мм по обуху, такий от Ворнкліф. Якраз от дядя Міша Яніч теж, я думаю, Дядя Міша Яніч. теж оцінив би цей вибір. Захистити кращого друга, пошматувавши когось на весіллі цим от ножем. Ну, Назва трошки підкачала. Антхримір, але я думаю, ви знайдете його на наших полицях, якщо він вам сподобається. думаєш, що хтось шукатиме? Ну, дивись. Блін, скільки він важить? Сум... Сотку, ні, більше, 120. Тут класна кліпса широка. Тут Кліпса класна широка як на твоєму кліпса. гаманці. Краще. Краще. Значно краще. Кліпса краще, ніж на гаманці. Це можна в описі, до речі, на сайті. Ну, І дивись, знаю. можна поперекидувати її, можна і на кишеньку, можна і на пояс причепити. Мені прямо от це рішення сподобалося. Маленький, брутальний, напівшеф, напів ніж ката. Якось дивно, типу, Чому? здається, це моя роль. Ну, типу, мої вподобання ножів, вони більше ухиляються туди, от, в сторону. А у мене от лампочка загорілася, тактичних, я тільки його хуліганських побачив. ножів. От я цю тему побачив і такий опа, і мені зразу цей ніж чомусь спав на думку. Дивно, якось парадоксально, але мені здається, що це якось тумач для весілля, навіть кращого друга. Що, хороший сантоку, дорізати олів'є, а потім... Блін, в тебе взагалі якесь дивне бачення кухонних ножів. Сантоку. Бокер гном у тебе теж. Да. Сантоку. Мікросантоку. А тут А ще, дивись, по обуху. а ще він настільки дивний, що тебе не будуть задовбувати дебільними конкурсами. До речі, це класно. Заради цього я б його взяв, чесно кажучи. Тобто ти Не так вже можеш багато- наколоти там помідорку черрі, сидіти так за столом і повільно її там їсти. Долучайтесь до конкурсу. Так, звісно, куди йти? Вкажіть мені шлях, куди мені з цим піти, який конкурс. Знаю, я взяв бокер соло. Це бокер Золінген. Це, ну... Щоб більше ніхто в житті типу, його не зміг купити. Я зрозумів твою логіку. Ну, якщо ти сюди приходиш і сідаєш виключно, щоб щось продати, то я хочу поділитися своєю думкою про ножі. Ні, Поговорити я просто не з продать. людьми, як з другом. Поговорити про ножики. Не продати, а от просто поговорити. Я не продать, мене- просто хтось може захотіти такий ніж, як у тебе. Ну, якщо він сильно захоче, він його купить.
Загалом. Він не один у всесвіті цей ніж. Їх зробили певну партію, але просто зараз їх важко знайти. У мене ножів багато, і вони, як правило, всі такі тактикульно-хуліганської, такої, типу, категорії. Ну, такі мені подобаються. І серед цих ножів Бокер Соло, з усього, що в мене є, він, мабуть, найбільш джентльменський. Він виглядає як справжній такий джентльмен з міста Золінгену. Він не китайського виробництва, для мене це важливо, коли я хочу виглядати пристойно. Хоча я, чесно кажучи, не вважаю, що прям всі китайські ножі, вони погані, і немає нормального китайського ножа, за яким можна піти на весілля. Вони є, але цей мені просто більш до вподоби. Він, окрім того, що це дизайн Єнса Ансо, тут N690, оцей каштан, який приємно гріє душу. І окрім всього цього, він практично ідеально лежить у мене в руці. Так. Знаєш, побувавши на деяких цікавих весіллях, я зрозумів, що повнорозмірний фолдер, який має чудову ергономіку, він, в принципі, не так вже і обтяжує тобі кишеню, перебуваючи на весіллі. Угу. Ну, ним можна, типу, нарізати якийсь стейк, або, як ти кажеш, допомогти на кухні, чому ні. А в чому, типу, головна Відкритий перевага, якийсь. що саме його саме на весілля кращого друга? Типу, він як джентльмен виглядає? Так. Типу, Ну, він не костюмний? виглядає, мабуть, найбільш витонченим якимось ножем. Так, він досить, насправді, здоровий. Це, як я вже казав, Джентльмен повнорозмірний. на 300% такий, збільшений. Так. Але мені здається, що от з ним я виглядатиму пристойно. Можливо, я помиляюся, але от такі в мене вподобання. Коротше, ніж під костюм Він в стилі асоціює- Григорія Соя. Він мене асоціюється саме з подібними івентами, з класичним костюмом. Типу, дістаєш його зі штанів і виглядаєш плюс-мінус пристойно. Не як хуліган, ну, як адекватна людина. Ну, так він виглядає, ну так, згоден. А от коли дістаєш, знову таки, людина, яка пропонує в конкурсі прийняти участь. Я не люблю конкурси на весіллі, якщо чесно. Мені здається, ніхто їх не Мені любить. навіть не важко класнути ножем, щоб мене туди не запрошували. Ну, Для ти не цього. хочеш просто дорізати салат, я так зрозумів. Хоча можна. А чому цим можна дорізати салат, а цим ні? Зачекай. Я б тут з тобою зараз позмагався б, який ніж краще салати буде дорізати. Ну, напишіть. Який Це, краще звісно. буде різати салат? Ну, звісно, Ним цей. до поверхні Якщо краще салат різати. виключно з горіхів, то, звісно, цей. Спінінгова риболовля на один день. Готовий? Ні. Як можна бути готовим до спінінгової риболовлі аж на цілий день? Давай ти. 3, 2, раз. А чому це? Морефлотінг, тому що він не тоне. Тому що у нього є серейтор. Якщо ти захочеш раптом Розрізати комусь куртку. почистити окуня, якого ти виловив, і зварити його відразу, то цим серейтором цілком можна скористатися як рибочисткою, як це правильно звучить. І так само зручно і порізати якийсь там шнур, волосінь, не знаю, що там нашило. Сітку браконьєрську, наприклад, О. можна порізати. Я теж так думав, коли обирав цю штуку. Помаранчевий колір, знову таки, щоб не загубити його. Легенький, дешевий. Єдине, оцей варіант з тупим вістрям, незагостреним, це такий більш для човнарів. Це викрутка. Це викрутка. Дякую, Гріш. Це викрутка. Будь ласка. Але насправді проєктувалося більше для тих, хто в надувних човнах плаває, щоб вони там ненароком не прокололи його і не приплили, так би мовити. От, так що око щуці важко буде вийняти. А в іншому why not? Ти бачиш, багато що впирається в досвід. Тому що я зазвичай, якщо вибираюсь зі спінінгом десь побродити, то я з берега ловлю, з човна рідко. Особливо, якщо ти десь в забротах заходиш у воду, і твій ножик випадає з рук, ну це такий неприємний В варіант. моєму випадку важко буде його впустити. Він до пояса в такому нейлоновому чехлі кріпиться з кнопочкою, з такою тиць. Якось його загубити, несвідомо, що він тебе кудись дівся. Ні, не думаю. Що це в тебе таке? Лезерман, Search. А, це Search. Це мультитул, прикинь. Загалом, я коли відправляюсь на риболовлю, я зазвичай беру два ножа. Fixed, як правило, це BPS Adventure, який в мене в багажнику валяється. Просто знімаю, карабіном чіпляю на пояс і погнав. Тому що буває так, що ти десь вздовж берега Я це не ходиш. можу переварити, що ти вуглецеву сталь береш там, де багато води, типу.
Мені норм. Вона класно, типу, ріже. Ні, це серйозно? Класно ріже. Вона і ржаві, я його балістолом намазюкав. Ну, він, чесно кажучи, так собі допомагає, цей балістол, тому що я захистив основне полотно клинка, а там, де от сканді спуск, він все-таки от білий. Він, оцею воронілкою я його не чорнив. Ну і під накладки, мабуть, теж. Він і ржавіє так досить активно, насправді, там 65Г. Але, як я вже казав в одній з попередніх гострих каш, це не той ніж, над яким мені хочеться труситись. Він, оцей ніж BPS Adventure, він народився просто, щоб його брали і юзали в хвіст і гриву, щоб за ним не слідкували, просто він робив свою роботу. Це, типу, як молоток із сарая, розумієш? 100% інструмент. Так, 100% інструмент, якийсь мінімум естетики, мінімум жалю до нього. Дешевий, але при цьому естетичніший, ніж пластмасова мора. Загалом, два ножа. Оце Adventurer, яким можна знести якусь гіляку, яка тобі заважає. І мультитул. І якщо звести все до одного інструмента, я візьму мультитул, тому що він значно частіше мені потрібен. Ну, я не виходжу на якісь рибалки там на декілька днів, де воно, типу, разом з бушкрафтом щось таке відбувається. Ні, в моєму випадку це не часто. Це, як правило, спінінгова риболовля ультралайтом. Це ти зранку приїхав, а години в 4 вже ти йдеш додому. І робота ножем, чи в даному випадку мультитулом, вона зводиться більше до порання з якимись снастями. Застіжечки, всякі. Чи там трійник вийняти з щось пащі? таке, або в пащу залізти тому окуню. Вони ж буває так ковтають цей трійник, що йому або голову відрубують. Ну, ми, звісно, так не робимо. А чому ти такий здоровий? Ну, типу, Search, це ж з повнорозмірних, з найбільших. Типу, ну, він прям доречний, щоб з ним ходити на риболовлю? Ну, питання смаку. Мені подобається його комплектація. От тобі повнорозмірний ніж, яким можна і бутерброд нарізати, і ту саму гілочку вже нехай там, от вона тобі заважає, ти її зрізав. З іншого боку, в тебе клиночок з серейтором, браконьєрські сіточки, всяку таку іншу історію, різні ганчірочки, різні шнури там, мотузки. Як у них ото на дрючку, як ото Ножнички. називається сітка ота? Така. Яка? Ну, то, що опускають бракоші на дрючку, і така квадратна. Телевізор чи щось Телевізор? таке? Ну, щось таке, так. Да. Мені здається, ні? М, Хто знає? Хто Напишіть. знає, якщо, типу, ну, Ну, просто Якщо воно хтось класно з вас- звучить, знаєш, зрізати телевізор серейтором. пропустимо. Я не такий просунутий рибак, щоб знати, як називається ця браконьєрська снасть. Що тут ще? Пилочка по дереву, знову ж таки. Вона ж, здається, там міняється, ще Там на пилок є в комплекті. Є. Загалом, функціонал цього мультитула, він от більш пристойний, мені здається, ну, підходящий для... Тут напилок можна поставити. Напилок не сильно буде потрібен. А от найбільш потрібний з цього всього інструмент, це, ну, ніж, само собою, потрібен, і плоскогубці. Щось от. Ну і може підтиснути. викрутки, якщо там шпулю щось там ну не шпулю, катушку там розібрати, треба щось таке. Ну, якщо без Adventure то протягом неповного дня я якось зможу обійтись, тому що це риболовля, це, навіть, не передбачає якихось екстремальних історій, то без цієї може бути важко, без цієї штуки. Все-таки мультитул, це прям такий must-have на риболовлю, як на мене. А я зазвичай, я правда давно вже не виходив на воду. Якщо я йду зі спінінгом риболовити, то я передивляюся свої снасті, особливо катушку, щоб все працювало. Тому в мене навіть логіки такої не було, що на один день взяти мультитул. Тому що я плюс-мінус впевнений, що в мене все буде працювати. Так, може щось трапитися, не без цього. Але коли щось таке траплялося, я навіть і не згадаю. Тому мультитул, на думку, мені просто не спав навіть. Ніж на дитяче свято. Гріш. Ніж на дитяче свято. Хто придумав ці теми? Ну, тобто, я так розумію, ти йдеш на дитяче свято, правильно? З дитиною своєю до когось на дитяче свято. Зараз там цю якусь шапочку дістанеш? Ні. Цю. Ти готовий? Так. Я поясню зараз. Ну це ж, ну Гріш, ну що ти? Це чіт. Це ніж для всіх тем, які ми підібрали. Вон, у тебе в руках. А Endurance K390. От тут цікавіше, насправді. Давай ти спочатку. Окей, для мене дитяче свято це не є чимось, типу, екстраординарним, чимось неймовірно специфічним, для чого потрібно сидіти і перебирати з шухлядки всі 30 ножів в пошуках ідеального ножа саме для цього івенту. Це рядова подія, в якій я, типу, не бачу сенсу
типу, використовувати якийсь специфічний колючий ріжучий інструмент. Це дитяче свято. І наявність звичайного EDC-ножа, який в тебе зазвичай в кишені, з моєї точки зору, типу, цілком достатньо цього. Просто звичайний фолдер для тих самих побутових задач, які виникають і так протягом дня. Чому ендуро, ти скажи, в К390? Щоб що? В К390, тому що не було з VG10. Зараз немає ендури з VG10? Ну, зараз поясню. З такими накладками синіми. У нас не було, на жаль, на інших магазинах є. Загалом, чим я керувався? Не так давно, пам'ятаєш, у нас там була в групі в робочій переписка, хтось писав, що тортик нема чим порізати. І я подумав, дійсно, ти приходиш і, можливо, буде така ситуація, що треба порізати дитині тортик на свято, якісь солодощі і таке всяке. Але, щоб не лякати місцевих мамочок, можливо, татусів, ніж не має бути якимось агресивним, страшним. І що може бути більш прісним за своїм виглядом, ніж ендуро. Ну, мені важко в баню. сказати. Плюс накладки не чорні, ті, які викликають, Що вони викликають? як мінімум увагу як до ножа. А ендурка у нас є з бусковими накладками, зелененькими, блакитними. Тобто відразу відношення у пересічної людини може бути інше, більш лайтове. Ну це щось несерйозне, ну господи. Блакитні накладочки, це якийсь іграшковий ніж. Оцей дядечко, який прийшов зі своєю дитиною, ну він зовсім не може якби чинити якоїсь небезпеки. Ніж для тортика цілком... Тобто ти знімеш зетеху і причепиш на кишеню отаку ендуру? Тому що ти йдеш на дитяче свято? Ну, з такою затехою я, мабуть, би не пішов на дитяче свято, чесно кажучи. Якщо б я розглядав ситуацію, що я буду його діставати... Так тут справа не в тому, за яким ножем ти йдеш. Тут справа в тому, що в тебе це вже виникає... Ну, в тебе виникає потреба переглядати, який ніж ти візьмеш з собою. Ну, так, як і під будь-яку ситуацію, в принципі. Окей. Можна ходити, але знов-таки, він не функціональний, він не викликає якоїсь тривоги у пересічних... Чому він не функціональний? Він функціональний. Він функціональний. Тобто і не викликає відчуття тривоги. Так, так. Тобто маленький різачок складаний, кухонничок, можна сказати, складаний. По-моєму, ідеальний варіант. Просто уявив, що типу нема чим порізати торт. Я достаю ножик, і мамочки там якісь залякані починають мені розказувати, що що ти став ніж. А може не будуть нічого казати, а будуть цілий вечір коситися на тебе, і тебе це може дратувати. Ні. Типу так з ножем. Так і що? Слухай, типу, не подобається ніж? Окей, їжте цей торт руками, ламайте його, розмазуйте цей крем по обличчю, удачі, нехай. Це один підхід. А інший підхід, щоб свято не перетворювалось на якісь там протистояння поглядів між мамочками і оператором ножа. Так скажемо. Ладно, тебе там не видно ніфіга. Можливо, мене захейтять зараз, ну я скажу, що типу брати з собою спеціально кухонний ніж, відправляючись. А це не спеціально кухонний ніж, це EDC-шний ніж, який гарно виконує ролі кухонного. Ну окей, це ще плюс-мінус норм. Ну, изначально розуміють, що будуть різати чим кухонний. Паша, успокойся, нам треба пронести ніж. Що ти не починаєш це? У тебе є ніж? Ендрю, тобі потрібно з цим працювати. Якось ти не сприймаєш критику взагалі. Окей. Але це не один ніж. А це вже читерство. Ми так не домовлялись. Ну, окей. Це читерство, я визнаю. Але... Так сховай тепер його. Я його вже взяв. Ні, це запасний ніж на дитяче свято. Якщо, наприклад, батько дитини ножеман, то йому буде приємно, якщо ти задариш дитині його ніж. І плюс уяви ситуацію. Дитина твого друга, ножемана, у якої день народження, бачить у тебе ніж, отакий, з гарними блакитними накладками, такий, класний ніж. А ти дістаєш і кажеш, дивися, ось ще один блакитний ножик. Спеціально для дитини, спеціально дитячий. Ось тобі, дивися. Your first knife, Opinel. Це шиза. Дивись. Все, клади і давай далі. А потім кажеш, от коли ти виростеш, у тебе стане більший, твердіший, надійніший ніж. І ти зможеш придбати собі ось такий. Та тебе запакують просто. Буде таке маленьке ком'юніті, об'єднане одним кольором. Це не хороші ком'юніті, чувак. Це чудові ком'юніті. Окей. Ножемани – це взагалі чудові люди. Я б не хотів би там мати справи і дитину свою в такі ком'юніті не відправляв би. Які? Які такі? Ну, де отак от розказують. Там, де подарують My First Opinel на день народження? Та я сам своїй дитині подарую будь-який ніж, коли вона захоче цього, і буде готова. А ти аб'юзер?
Я аб'юзер, окей, добре. Ну я б не хотів би, щоб до моєї дитини підходив якийсь дяденька і казав би, дивись, хочеш собі цей ніж? Дивись, не якийсь дяденька, а гість, якого ти запросив. Та мені все рівно, цей гість може отримати в табло. За що? За те, що дарує твоїй дитині опінель? Гість, якого ти запросив, твоя близька людина? Ні, я до тебе тоді не піду. Не піду до тебе на день народження. Похід в гори на 3 доби. О, от зараз буде срач. Це все був просто розігрів аудиторії. Похід в гори на 3 дні. А що я взагалі там обрав? Чорт, я забув. На 3 дні? Да. А. Чорт, де воно? 3, 2, 1. Абсолютно різні речі. Блін, нафіга тобі бійцівський ніж в горах на 3 дні? Я поясню. А нафіга тобі... Козлів горних будеш ловити чи що? Не виключено. Я перший. Pleasure Signal – туристичний мультитул. Якщо розглядати гори, то там якби багато каміння і мало, кисню. І мало чого іншого. І найбільше, що страждає, це що? Твоє спорядження. Ноги. Крім тебе, я маю на увазі. Твоє спорядження. Тому має бути, як мінімум, інструмент, яким ти можеш щось полагодити, типу свого взуття, одягу, намету, кухні, будь-чого свого спорядження. І найкраще, на мою думку, це мультитул такого формату, як Signal. З молотком, з плоскогубцями, з кресалом, зі свистком, з мусатом алмазним. Що тут ще в нас є? Клинок. Так. І це ще не все. Дивись, Гріша, спеціально для Це що, клинок з Дамаску? Гір зробили. Ні. Це показано, бачите, топографічна карта, яка показує, на яких висотах найкраще ним працювати. Угу. Від 3000 метрів до 3600. Я думаю, це Дамаск. А навіщо це? Подумай, це твоє домашнє завдання буде. Дякую. Ні, ну я з тобою погоджуюсь насправді, що спорядження воно час від часу виходить з ладу, якщо ти більше, ніж на 1 день кудись відправляєшся в гори, якщо вже йде мова про ночівлю в цих горах, якщо, загалом, якщо ти вже йдеш з ночівлею, то ти тягнеш з собою намет і значно більше спорядження, більший запас їжі, різні там спальники і так далі. І вихід з ладу такого моменту, як намет або взуття, може потягнути значні ускладнення, якщо мова йде про 3-денний похід. Але похід, він на те й похід, що, по суті, це ходьба, добирання з точки А в точку Б, під час якої в тебе має бути все продумано. Якщо ти нормальний турист, а не що попало, ти продумаєш собі спорядження, одяг, взуття, їжу, воду, різні локації, які там будуть, де можна буде поповнити воду, де можна буде табір розбити. І мій досвід показує, що навіть там, відправляючись на 3 доби, саме в похід, ніж не відіграє там критично важливої ролі. Можна навіть за пінелем піти і нормально там 3 дні в тих горах собі гуляти, якщо ти про все подбав. Але цього мало, Гриш. Цього мало. Ти забуваєш про одну річ, через яку ти навіть можеш офіційно на роботу не з'являтися. Це стихія, яка в горах дуже непередбачувана насправді. Ти можеш підготуватися дуже класно, прийти, а там буде якесь пекло. Морозно, снігово, дощове, що там, град може бути, все що завгодно. Так паводок. як ти з допомогою цього впливати Ні, я маю на увазі, що твоє спорядження... Зупинись, дощ! Твоє спорядження може вийти з ладу, не дивлячись на твою підготовку. Я розумію це. У мене інший трохи підхід. Да, я зрозумів, ти хочеш козлів горних пластилінити. Стихія, не знаю. Якщо ти йдеш саме по маршруту, навіть з ночівлею, я не сильно про це переживаю, якщо чесно. Тим більше, що такий мультитул буде в рюкзаку моєї дружини. А в мене на поясі буде Blade Brothers Nova Hero. Тому що в мене є певні особливості характеру.
певний, так би мовити, певні проблеми зі спілкуванням, такі, знаєш, трошки соціопати. Я ніколи З ким? не... З ведмедями чи з козлами? Та, ведмеді і козли це не страшно, не так страшно, як люди. Ну, Розумієш? я ж, якби, коли кажу козли, я ж не тільки про тварин. І навіть усвідомлюючи, що не потрібен мені під час триденного походу в гори такий інструмент, а можна обійтися пінелем якимось таким, то я все рівно візьму отакий ніж, і він буде у мене на поясі, тому що мені так спокійніше, і мені це подобається. Тобто ти з собою в гори береш щось наближене до зброї. Я тебе правильно зрозумів чи ні? Це в першу чергу ніж. Просто його функціонал, мені здається, Ну більш ти що доречніший брав в саме горах. цей ніж Так, чомусь? чомусь саме цей. Хоча, чесно кажучи, я перший ніж, який розглядав для цього, це був Peltonen M07, коротенький Peltonen. Угу. Але його було важче пояснити на фоні інших ножів. А Він це був дуже прям такий- легше пояснити на Так, фоні інших. от я його прям бачу під час походу в гори. Напишіть, Тут- що ви тут- з цього приводу думаєте. Ще є такий момент, що похід – це переважна ходьба. Ти йдеш, йдеш, довго-довго ти йдеш. І транспортування цього ножа на поясі, мені здається, більш логічним, раціональним. Мені просто подобається, як він знаходиться таким чином. Ну, якщо ти з великим рюкзаком ідеш, то транспортування його в цьому місці Він- і взагалі на поясі не дуже зручне. Тому що, як правило, тут знаходиться широкий пояс твого рюкзака. Не завжди. Цікаво. Що це за рюкзак у Гріші? Не всі рюкзаки мають оцей такий пояс. Ну, Нас- тобто нам ти з просто- якимось маленьким Ну, підеш? якщо ти братимеш всю свою тирсу, всі свої заначки, то тобі, напевно, треба рюкзак літрів на 300. Мені Ні. вистачає 60-літрового на 3 доби. І що, там нема поясного ременя? Є, я просто його не юзаю. Мені вистачає 2 лямок і оцієї на крайняк. Уже якщо ти прям десь карабкаєшся, ну пристігни ти оцією лямкою маленькою. Клац. А ти і він знаєш, точно для чого поясний ремень нікуди не дінеться. потрібен, оцей широкий? Ну, для додаткової фіксації. А якщо це рюкзак саме типу цей великий туристичний, то він ж утворює там певну таку, як це назвати, ортопедичну історію. Ну він розвантажує просто твою спину. Ну так. Ти маєш більшу частину ваги нести на своїх стегнах, так би мовити, а не на своєму хребті. Як в твоєму випадку. Ти ж зменшишся ростом, будеш як бюкер плюс гном, якщо будеш так багато носити. Твої Рюкзаки просто на Кілька лямках. кілометрів в горах мені потрібно пройти, щоб я зменшився хоча б трошки. Окей. Ні, мене просто не. От коли я саме ходжу, мені більше подобається ніж, який зафіксований жорстко на поясі в горизонтальному положенні, а не той, що от збоку в тебе там от так. Ну, а на рюкзаку тіліпається. ні, типу носити. Ні. Не варіант? Ні. В кишені? Ні, не якщо в варіант. тебе прямо живавка в голові, і ти береш з собою в гори ніж Blade Brothers, то А, він тобто має тут, бути під тут у рукою. тебе прям підв'язано. Саме Blade Brothers і носити його на поясі. Ну так. 2 в 1. Окей. І мені з ним спокійніше ночувати в наметі. Тобто все-таки як зброя. Видушили під кінець Гріш. Як ніж, але Blade Brothers. Так, поїхали далі. Негідник образив твою доньку. Ми з Грішою обидва батьки, і у нас обох маленькі Підростаючі нажиманки. доньки. Так, так. Готовий? Думаю, я нікого не здивую зараз. Слухай, а що там у тебе? Давай. 3, АКС чи що там? 3, 2, Давай. раз. Ні, синку, сьогодні ти програв. Я так Та хто знає. Давай я перший. В твоєму випадку все зрозуміло. Все настільки очевидно, Ні. що ти, в принципі, Ні. можеш навіть нічого не розказувати. Ти там Ні. пилкою будеш щось відпилювати. Ні, Так? ні, ні. Окей. Еспада. Я думаю, нікого не здивувала поява еспади в гострій каші, тому що з тих пір, як я її придбав, вона, мабуть, в кожному відео фігурує ця еспада. Ну, мені дійсно подобається. Кльовий ніж, харизматичний. От він... Його, звісно, забагато для EDC цього ножа, але от є певні життєві ситуації, де от він прям відіграє ключову роль. І загалом подібний ніж – це не просто велика харизматична штука, не просто колючий ріжучий інструмент з претензією на якусь холодну зброю. Це чудове доповнення до помпової рушниці, яка лежить в багажнику твоєї автівки. Це раз. От. А якщо так от філософськи подумати на цю тему, я взагалі не прихильник силового вирішення конфліктних ситуацій, коли ці ситуації фігурують між нашими співвітчизниками.
Типу, камон, у нас і так кожен день стає все менше і менше. І найгірше, що ми можемо зараз робити, це різати і стріляти один одного. Але зло, будь-яке зло, має бути покаране. І тут виникає питання, які методи, які інструменти ти для цього будеш використовувати. Мені здається, що в подібних ситуаціях найкраща зброя – це твій мозок. Але мозок важче освоїти, ніж стрільбу з помпи чи ножовий бій отакою навахою. От. І в подібних історіях колстіл Еспада в твоїй руці, він відіграє важливу роль, тому що він, так би мовити, він пришвидшує засвоєння пацієнтом інформації. Людина з еспадою в руках і добрим словом може досягти значно більшого в розумінні, ніж просто людина з добрим словом. Ну, так влаштований наш світ. І оця штука, вона спрацьовує як певний каталізатор. Тобто ти виглядаєш значно, ну, таким, знаєш, не впевненішим, як це сказати, переконливішим, коли ти пояснюєш людині в ситуації, от, що він не правий. Для цього абсолютно не потрібно відрізати від нього руки, ноги, вирізати печінку і сиру її їсти там на місці. Але можна просто нарізати собі бутерброд в його присутності. Можна. Ну, так воно працює. З мого досвіду. Давай тепер. Тут я з тобою згоден, і це одна з причин, чому я обрав саме це. Це саме терапевтична дія, тому що розмір має значення, от як ти тільки що пояснив. Тобто можна нічого не казати, але вже може спрацювати певний ефект. Але ще ти не сказав про таку важливу річ, як ступінь образи. Як образили? Сказали, що ти там погана, чи зробив щось гірше. І тому цей інструмент є більш універсальним, ніж еспада, на мою думку. Тому що за невеличку образу можна оцим широким плоским полотном відшльопати по попі когось. От. А якщо образа більша, то варіантів у тебе тут теж більше, проте... Є де розгулятись. Тут є де простір для творчості, він тобі надає. Є де розгулятися, проте єдине, що б я порадив, якщо ви згодні з моєю теорією, максимально затупити всі гострі частини. Це щоб розтягнути задоволення чи для чого? Ну, це для максимальної образи. Ну, ми ж не будемо зараз в деталях пояснювати, що і як. Ні. Але, я думаю, Ні. публіка Ви зрозуміла. все зрозуміли, я думаю. Загалом, не чіпайте наших доньок. Будь-чи. Бучі. Так, поїхали далі. Двотижневий бушкрафт в глухому лісі. От зараз буде срач. Зараз нам пригадають наші бушкрафтерські тести. Ту сиру курицю, яку ми їли. Нам за курицю написали курку, Гріш, курку. Курка. Там наш глядач написав куриця. Я прям сміявся. Окей. Як в тому анекдоті про наркоманів. Ну, окей. 3-2 раз? Давай я. Слухай, ми що, однакові ножі? Так. Серйозно? Да. Тільки в тебе червоний, в мене чорний. Ну, так, досить патріотично. Це новинка, і червоно-чорний колір мені подобається, тому я взяв. В тебе прикольніший. Так, але у нас поки що нема новинки з комплектом Survival, тому я взяв окремо, взяв модуль окремо. Ах, ти ж читер. Ну, Ти щось розгулявся сьогодні. це думаю. З читами. Ага. Мізки. Тільки поговорили. Ну, давай. Так а що давай, все очевидно. Ми взяли однакові ножі. Тепер їх точно всі куплять. Так. Ну, я не знаю, нічого кращого, з чим можна відправитись наскільки? На 2 тижні? Так. Та хоч на 3, насправді. Тут справа не в тому, на скільки тижнів ти відправляєшся в глухий ліс, а з чим. Тому що з таким інструментом, ну, в принципі, от я якраз бачу подібний івент. Бушкрафт, щоб зрозуміти логіку цього вибору, чому так співпало, потрібно розуміти принципову різницю між туристичним походом та бушкрафтом. Поход – це ходьба з пункту А в пункт Б, де в тебе все передбачено, все розписано, ти знаєш, де ти зупинишся, де ти набереш прісної води, джерельної в свою пляшку, де ти заночуєш, де ти поїсиш, ти знаєш все. І не буде ніяких важких робіт. Іде можлива евакуація, в разі чого. І на ніж ти не покладаєш добування цих основних ресурсів. Бушкрафт – це певна локація, в якій ти проживаєш, використовуючи, по суті, все, що тебе оточує. Ти робиш собі там укриття, робиш собі заготівлю дрів чи дров, на примітивні меблі, примітивні різні побутові інструменти. Всякі поробки з дерева. І так можливо, навіть пастки.
Можливо, це буде риболовля, тому що ти на 2 тижні ти навряд чи нагребеш з собою стільки консерв там, чи субліматів, щоб їсти 2 тижні. Це потрібно буде шукати різні ягоди, збирати гриби, ловити рибу, можливо, навіть якщо це передбачено місцевим законодавством, робити пастки і полювати. І для розбирання риби, дичини, облаштування вогнища, от, я не знаю, кращого ножа, мабуть, немає. Особливо, якщо прочитати книжку Дейва Кентербері «Бушкрафт». Дякую, до речі, що дав її почитати. Так. Ну і головне, сканді-спуски, фултанг, міцна конструкція, перевірена нами в тому числі і на краш-тесті, і в роботі. Достатньо комфортно ріже баклажанчик. Достатньо комфортно ріже баклажанчик. Ріже тонко, ріже добре. В принципі, що ще хотіти від ножа, який класно справляється з деревом. І навіть виймається з полінець, в якому цей ніж можна заклинити, батонячи його. Що таке Survival Set? Хто не знає, це ось такий маленький модуль, на якому є алмазне напилення. Алмазне напилення, діамантове. Алмазне напилення та невелике кресало для розведення багаття. М'яка петля, не зняті фаски з обуху. Коротше, багаття, дрова та укриття у вас буде. А, ще й роздувайка є. Угу. Просто ідеальний ніж для 2-тижневого бушкрафту в глухому лісі. На який можна покласти своє життя. Покластися. Море Гарбер. Головне не загубити оцю от присадку. Вона там фіксується надійно. Окей. Місячне відрядження за кордон по Європі в пошуках донатів на ЗСУ. Погнали. Тебе випустили і тобі треба ніж. Я думав, ти там переплив тису. Ні, то якийсь спайдерку із то інші. H1 чи що. LC200. Ну що? 3, 2, раз. Вікс. Гріша не знав, зараз я поясню за це. Гріша не знав, але насправді я брав 2 ножа, один з яких був ось той, який в нього в руках. Оцей. Ні. Ось той, який в тебе в руках. Серйозно? Да. Ти також це розглядав? Так. Він мав бути, а так як він один у нас на цьому магазині, то я дізнався про це першим і сказав Каті, щоб вона тобі його дала. Але я 2 ножа готував, тому якби тут не прогадав. Благородно. Це гаманець, але не про нього, а про те, що тут знаходиться. Ти оцей Nido Microtech взяв? Опа! Відправляючись за кордон, мені найменше б хотілося б... Що, мати проблем з поліцією? Так. Я ж теж цією логікою керувався. І найменше хотілося, щоб в мене там щось знаходили на кишені, навіть якщо це щось законне чи бачили. А от в гаманець мало хто буде заглядати. Навіть якщо тебе понюхає спеціальна собачка, то вона буде шукати явно не ніж, а заборонені речовини, які специфічно пахнуть, типу вибухівки чи там. Які ми зараз не обговорюємо. Так, а тут такий тоненький по обуху, скальпель, який може згодитися в певних ситуаціях. Я на цьому обмежуся. Називається він, до речі, у нас Slider R, і це Becker Plus. Легусінький, маленький і класно влазить в кишеньку для ваших дебетних або кредитних карточок. В принципі, логіка в цьому є. Але трохи дивно. Типу, розглядати спочатку Вікс в жирній комплектації, потім відмовитись від цього і взяти оце. Ні, 2 хотів принести. Ти хотів 2 принести. Під різні ситуації. Але я подумав, що якщо ти все-таки їдеш у відрядження, то в принципі задач таких туристично непередбачуваних, скажімо так, їх може бути значно менше. Все-таки це якийсь готель, логістика, да? Там, де в тебе нічого такого не буває. Тобто якісь дрібні задачі, а для цього невеликого контакту... Потяг, таксі, готель, прогулянки цілком може по бути вулицям, достатньо. Якісь мінімальні. Так. Напевно, так. Просто знову моя параноя в мене, от бачиш, зіграла ключову роль, і я вирішив, що треба брати Вікс в одній з топових комплектацій. Це, здається, 6-рядний. Хендімен? Хендімен. Тут є все, що може знадобитись такому європейському туристу, який приїхав за донатами.
Логіка, думаю, зрозуміла. Теоретично це відсутність проблем з поліцією. Ну, я не виявляю, що типу, це може викликати якийсь там арешт, я не знаю. Я жодної історії не знаю, ні з Ютубу, ні де так. Типу, ну це Victorinox. Якщо людина в кишені носить таку штуку, зрозуміло, що він потрібен виключно для побутових задач. І ну, я не буду якісь гаманці забирати на вулицях з цим ножем. Тебе, скоріш, Вікс заберуть. Тим більше, у нас же так прописано, як не відпустка, а це відрядження Європою. Тобто ти не знаєш, в якій саме країні ти будеш там в той чи інший час. І ніхто тобі не заважає прикупити якийсь додатковий ніж вже по місцю. Для того, щоб забирати гаманці. Якщо ти в Чехії, ти можеш там щось кулемет велике, так. А якщо ти в Данії чи Великобританії, то тут уже або це, або те, що у Гріші. Дикий тропічний острів. Це вже з елементи фантастики пішли, але ну що написали. Це на кінець, там ще щось має бути. І ще одне, так. Дикий острів і ще одне. Дикий тропічний острів. І типу назавжди. Ти робиш завкруг. Чорт його знає. Ну тебе винесло на берег, а і ти не знаєш. Буде там корабель колись, не буде, коли врятують тебе, не врятують. Шукають тебе взагалі, чи вже похоронили. І уяви, от човен тоне і повен човен ножів. І треба вхопити щось одне. Ну ти уявляєш, одною рукою ще догребеш до берега, а якщо дві будуть зайняті, вже ні. Ти щось одне хапаєш. Так що ти хороший плавець. І ти лише... Ні, навіть плавок немає, ти голий. От ти голий і тільки ніж можеш взяти, щоб навіть в труси не запхав. Ти голий в тонучому човні, набитому ножами. От з фантазією в тебе проблем немає. От психологиня точно не вгадала того разу. Готовий. Що ж. Цікаво, знову вгадаємо. 3, 2, 1. Це друге співпадіння. Я теж брав цей ніж. Це, мені здається, це так поверхнево і так передбачувано. Fox, FKMD, Parang, Jungle Bushcraft. Ідеальний ніж. От як оцей ніж ідеальний для того, щоб на 2 тижні в глухий ліс піти побушкрафтити, так оцей ідеальний для того, щоб опинитися в тропічному якомусь острові, де ти абсолютно не розумієш, що тебе очікує. Хто в здоровому глузді полізе на кокосову пальму 20-метрову за кокосом? Ніхто. Штука в тому, що це не скільки ніж, хоча така здатність в нього є, він щось там ріже. Щось нарізати ним можна. Скільки, насправді, це таке вже більше мачето-сокирна така от рубаюча історія для того, щоб рубати різну тропічну рослинність, ліани, різні там гілки, робити собі укриття, якусь халупу там зробити. Знову ж таки, елементи бушкрафту, які передбачаються таке більше рубку, там дрова розщепити, щось там подрібнити, якусь деревину для розпалки. І, що важливо, опинившись в тропічному острові, ти ж не знаєш, що тебе там очікує. Відправляючись в якийсь бушкрафт, ти плюс-мінус розумієш, що там навколо тебе відбувається, що там лазить, що там можна чекати ввечері біля вогнища, а що туди точно не прилізе. То от в тропічному острові можуть бути, я не знаю, якісь теоретично туземці, якісь канібали, не знаю. Це що, кісточку в волосі носити? Отакі, да. Або ще гірше, не знаю, російські туристи. Там, ну, загалом, якась, це одне й те саме. Якась криптофауна ненормальна. І от такий от паранг може, по суті, бути єдиною зброєю, яка буде таким тоненьким місточком між живим тобою на цьому острові і з'їденим. Ну, принаймні паралельним світом. На перших етапах початкових етапах твого виживання, поки ти ще не здобув собі якусь іншу зброю, або не накрафтив собі якихось пасток навколо себе. Він, до речі, непоганий як палка-копалка, вже після того, як ти там поборешся за той чи інший світ. Я б не став, чесно кажучи, ним саме щось копати, тому що відразу ти угробиш ріжучу крайку. Все-таки зберегти можливість щось різати цим інструментом, я б от все-таки залишив би таку штуку. І з ним в комплекті йде отака консерва, якщо вона не втоне, якщо ти її також схопиш. Якщо вона буде приторочена до піхов, що можливо, до речі, покажи, там же ж є молля. Моляха тут, звісно, є. Це все можна приторочити до піхов, і воно буде одним комплектом. Ну я б не носив отак от його. Ти уяви, що в тебе з поясу до стегна прищеплена така штука, і ще плюс отака металева коробка в тебе тіліпається. Ну це більш транспортувальний варіант, коли ти причепив, щоб десь транспортувати його в чомусь там. Тебе доганяють якісь тигри, ти тікаєш, тебе воно тіліпається. Консерва ця тіліпається. Ну, незручно тікати
відходите від тигра, я думаю, з такою коробкою. І тут Black Fox написано, цікаво, бач, а тут FKMD. Непогано. Тобто вони Загалом. не осилили, віддали це Black Fox. Всередині, а ми колись вже робили детальний розбір цієї штуки. Тут є дзеркальце, щоб можна було зручно поголитися. Поголитися, так. Так. Або пустити комусь зайчики в очі. Пилка для того, щоб ампутувати ногу собі або комусь. Непогано. Ватка для того, щоб Розбити ніс. розбити ніс, заткнути. Так. Свічка для утворення романтичної атмосфери. І ще тут щось було. Булавки, голки, нитки, свистки, олівці. Багато всякого пластирі. різного. Пластирі. І китайський швейцарський ніж. Колись сюди навіть презерватив клали. Вже, бачиш, в нових поставках немає, або хтось по дорозі його забрав. Використав. Маленький компас. Використав. На складі, коли перебирали. Так, виключно. Нас точно виженуть. Покажи маленький швейцарський китайський ніж. Там в комплекті лежить. Це що таке? Це свисточок. Це ампула з цианідом, до речі, в комплекті. Китайський компас, булавки. О! І... У вас два ножа, по суті. Ну як? 1,5. 1,01. Ні, це не ніж, ну камон, це взагалі нікуди. Це що, поковирятися Окей. в зубах того туземця? Дивіться, доукомплектуйте. Це коли тебе самі. з'їдять, то ці самі туземці будуть там колупатися в зубах. Треба доукомплектувати чимось таким, скоріше. Ну, це було б логічно, тому що це просто курам насміх. Дріт зато є. Ну, загалом з цим вже можна плюс-мінус якось уявити собі виживання в тропічному острові, поки ти не помреш від зневоднення. От, а так, я думаю, норм. Сокира, мачете, лопата, ніж, все в одному, плюс набір для виживання. Для вишивання. Для вишивання. Такий трохи Карта корисно-безкорисний, але якщо доукомплектувати, може бути непоганий комплект. Так, ну що у нас? Зомбі-апокаліпсис. Дуже логічна тема, правда? Якраз на хвилі хайпу цього серіалу про Fallout. Хоча там не зомбі, там просто апокаліпсис. Ні, ну там є здичавілі Там гулі, які небагато чим відрізняються від Слово зомбі. таке гулі. Мені здається, я це слово чув. Слово гулі точно в мене в пам'яті Ну, коли розстрілює ти, до всієї цієї коли історії ти з лобом Fallout. бився в дитинстві, то в тебе явно була гуля. Ні, при інших ситуаціях його вимовляли, ну ладно. Можливо, це було інше слово. Так от. Зомбі-апокаліпсис. І теж нема обмежень по часу, правильно? Ну, а що, зомбі-апокаліпсис це така штука, що типу бац і закінчилася, як поїздка в маршрутці чи А що? нема бабулі з рубільником, яка опускає клац. рубільник і все. А, воно може так закінчитися, але ну, типу, коли прям все помре. Окей. Окей. 3, 2, раз. 1. Так, ну слухай, ти ти Давай, граєш скажи. не за правилами. Мова йшла про ножі. Якщо це ще можна якось за вуха притягнути до ножів, то лопату, тим більше таку китайську. Мабуть, ні. Ти скрутиш, я вже сидять. Це ніж? Ні. А що це? Це якийсь гарпун. Це ніж, Гріш. Це сувенір китайський якийсь. Ніж має бути зі сталі і здатний щось різати. Наприклад, як оцей колстіл АК-47 Field Knife. Ні, ну це по-багатому. Не кожен потягне такий ніж на зомбі. Ну, вибач, зачекай, типу, трапився зомбі-апокаліпсис і такий, так, ну, типу, з затехою виходить на вулицю якось по-багатому, хай ще полежить, потім продам. Ну, типу, візьму щось отаке, серйозно, за цим. Що ти не будеш робити? Все те, що можна робити ножем. Але у тебе разом з ножем ще є лопата. Щоб вирити собі, Офігенна, потужна, щоб викопати собі могилу. міцна. Ну чого, не тільки собі. Хоча, чого це лопата? Тут є лезо, воно нагострене, тут є руків'я, це ніж. Я вже розумію, як це буде. От мені так грустно зараз стало, так Чому? сумно, тому що коли трапиться апокаліпсис, такі люди, як я, за такими ножами в плітниках із Р-15 будуть вбивати таких, як ти, щоб забрати у них от той нечисельний став, що у них є. Гріш, Ну, суть в тому, капець, ну серйозно? суть в тому, що зомбі-апокаліпсиса не буде. Це виключно, як це, придумана історія.
Тому Мгм. можна взяти і придуманий ніж з собою. Після Такий, як ковіду ця і лопата. повномасштабки я вже нічому не здивуюсь. Ні зомбі-апокаліпсису, ніяк. Ну, не можна зараз залякатись, повір. Дивись, тут скло більше є. Склобій, серйозно. До речі, ця лопата називається вомбат. Як ти Та думаєш, пофіг, чому? як вона називається. Ну, Саме головне, знаєш, що тут є? що, кресало? Так. А, ну тепер ти точно виживеш з цією лопатою. Принаймні не замерзне, як ти зі своїм колдстілом. Ні, дивись, в Тут є компас. мене логіка інша. По-перше, цей компас фіговий. Він не треба. Теоретично він класний. Чисто теоретично він найкращий цей компас, коли тебе взагалі нічого немає. Але на фоні всіх інших компасів я б не став би покладатись саме на це. Якщо ти хоч трошки препер і трошки розбираєшся в цих історіях, то маєш розуміти певну логіку, як воно от відбувається. Зомбі-апокаліпсис – це коли там 95% всього живого загинуло, а от та частка виживших людей та інших створінь ведуть постійну боротьбу між собою. Вони вбивають один одного для того, щоб забрати ресурси. І я цю історію бачу за цим ножем, тому що він це фултанг, колдстіл із триві, з потужної сталі. І це не єдине, що в мене буде. Я візьму з собою R15, побільше магазинів, Plate Carrier. Вона ж зараз про ножі, Про ножі, а так. не про R15. Я теж візьму R15 і Plate Carrier. І лопату оцю. Why not? Ні, ми вже виходимо за рамки обговорення. Чого? А ніж який в тебе буде? Ножа не буде просто. Ні, ніж тут є. Ото? Ну, Ота да, відкривачка да, для да. шпротів? То не ніж. Ну що, гарпун, яким я можу, наприклад, якогось поганого Здичавілого гуля. твого теску, який вже нерозумний і мертвий наполовину, проколоти вухо, а потім ще й випити пиво. Дивись, яка тут відкривалка класна. Ядер коли випить. Тобто, з усього різноманіття ножів, які в нас є, яких у нас нема, ти на випадок зомбі-апокаліпсису взяв оцей ніж. Лопату під назвою Скіф Плюс Вомбат. Я не вірю. Мені здається, ти просто тягнеш прикол зараз з нас, так? А зомбі-апокаліпсис, по-твоєму, це не прикол? Це якась серйозна тема, типу, чи Мені що? здається, що це не прикольно. Е, Я б хотів би до цього лайна підготуватись максимально. І взяти такий ніж, який в мене не зламається в руках, як оця лопата Вомбат. А, хоча це Скіф Плюс, але класна лопата. Отож бо, Гріша, отож бо. Абсолютно різні погляди на ситуацію. Ну, розкажи ж про ніж. Cold Steel, AK-47, Field Knife, CPM 3V з DLC покриттям, з G10 накладками. Ніж, от, на який можна покластись. І, до речі, ми зможемо не закінчиться набої. вирити собі цей туалет. Могилу. Ну, кому могилу, кому туалет. Це буде кочування постійне, розумієш? Немає сенсу рити якусь стояти яму для туалету. Ну ти це усвідомлюєш? Ну, може кочування, а може 3 доби ти будеш десь на одному місці знаходитись. А може Ти тиждень. хочеш витратити купу сил, щоб викопати яму для Може туалету? ти прийдеш до якоїсь... Ресурси обмежені, їжі практично немає. Сили потрібно берегти. Згоден. Іди копай ту яму. Окей. А якщо ти вийшов до якоїсь водойми з чистою водою, і ти знаєш, що на кілометри невідомості нічого немає. А може є, а може і немає. Ти залишишся там біля тої води на якийсь час чи ні? Я думаю, залишишся. Можливо. Тому ти маєш вирити собі туалет, щоб ніхто не вступив в твоє лайно, друже. А на цьому, мабуть, будемо завершувати всю цю вакханалію. Вона заходить надто далеко. Тут уже Так. лопата, я не знаю, що далі. Лебедку поставиш, бензопилу. Якщо вам сподобалася ця чудова лопата та інші ножі, які були представлені сьогодні, народ, Окрім як завжди, деяких специфічних. окрім деяких специфічних, як завжди, промокод в описі під відео зі знижкою на всі представлені, крім особисто Грішиних, і тих, які зняті з виробництва Грішиних ножів, знижка. Угу. Будьте преперами, готуйтесь до різних ситуацій, дивіться гостру кашу, ставте лайки, донатьте і все буде добре.